1 січня заправитися 95-м бензином коштувало 28 гривень за літр. За два тижні за нього просять більше 30. Це одна з заправок Полтави. Літр 95-го тут коштує 33 гривні. Олег, який за кермом щодня, каже, здорожчання пального вплинуло на його бюджет. Подорожання в будь-якому випадку нехорошо, тому що зарплата залишається прежніми, а все росте. Прив'язане до долару, зарплата, к сожалению, гривень усі. Лікар Олег, який їздить на власному авто, альтернативи бензину не бачить. Пересідати на громадський транспорт не збирається. Дорого, звісно, дорого, дуже дорого. Так все одно ж їздять, а діватись нікуди. Всіх сім'ї, діти, пожилі батьки, все це необхідність. Здорожчав і газ. На цій заправці вартість за літр більше 13 гривень. Негативно я ставлюсь к подорожанию цен. Ну, даже непонятно, почему они дорожают, если честно. У нас газ находится совершенно под боком. 5 километров от Полтавы, 10. Почему он на заправках по 13 рублей? Вопрос. За два дні бензин та дизпаливо додали в ціні майже гривню за літр. Експерт паливного ринку Сергій Куюн пояснює це тим, що вартість нафти зросла, а гривня впала. Рік тому ціна на нафту складала 55 доларів за барель. Середня річна ціна 2017 року – 54 долари за барель. Ми – країна-імпортер, тому дублюємо всі світові тенденції дуже чітко. Між тим, валюта – це 85% складової в ціні пального. Кожна гривня в курсі валют – це десь 80 копійок у вартості пального на заправній станції. За здорожчанням пального зростуть і ціни на продукти, комунальні послуги та транспортні перевезення, прогнозує економіст Сергій Ніколенко. Каже, помітно це стане через півроку. Ринок пального у нас дуже сильно монополізований. Що таке монополія? В будь-який момент вона приймає рішення підвищити ціни, і ціна там бензину може зрости на 2 гривні сьогодні на завтра. І суспільство жодним чином вплинути на це не може. Держава не виконує свої функції. Чому? Є антимонопольний комітет, який має чітко регулювати оці монополії утворення в будь-якій галузі, на будь-якому ринку. Найближчим часом пальне може подорожчати ще копійок на 50. Такий прогноз дає експерт Сергій Куюн. І додає, про стабільність говорити нині зарано. Юлія Кравець, Олексій Липоватий, Олексій Гнипа. Полтавські телевізійні новини.